ми попрацювали над помилками разом з урядом. Уряд оновив вимоги до програми 5-7-9. І ми бачимо це навіть зі статистики. Тобто всього за програмою 5-7-9 станом на сьогодні було видано 899 кредитів. З них 899 кредитів на загальну суму порядка 800 мільйонів гривень. А скільки було запитів, ви можете сказати? Зараз ми підійдемо до запитів, але з цих 800 мільйонів гривень із цих 900 кредитів 178 кредитів або 370-380 мільйонів гривень були отримані тільки за минулий тиждень. Тобто внаслідок оптимізації програми, спрощення тих вимог, які подаються бізнесом, ми бачимо, що суттєво пожвавлюється відповідне кредитування, і це дає нам підстави сподіватися, що за місяць-два ми побачимо зовсім іншу статистику, зовсім іншу успішність цієї програми. Ну, давайте трохи про зміни основні, що відбулося. Позичальникам більше не треба показувати настільки докладно кешфло, тобто зміни стосувалися практично всього переліку документів. Зміни дійсно можуть критися в деталях, але насправді вони є вагомими.